Всім добрий день. Продовжуємо нашу тему про нелінійну однофакторну регресію, і це буде приклад розрахунку побудови такої моделі в Excel. Теорію можете подивитися у цьому плейлисті, це попереднє відео. І буду також спиратися на той приклад, теж в цьому плейлисті, побудови лінійної однофакторної моделі. План роботи подібний до плану роботи над побудовою лінійної моделі. Різниця в тому, що коли ми побудуємо кореляційне поле, то за його виглядом можна буде висунути гіпотезу, що існує залежність і вона нелінійна. Потім ми вводимо нові змінні за допомогою формул переходу. Потім в нас наші пункти роботи співпадають з тими, як ми працюємо з лінійною моделлю, тому що ми будемо шукати лінійну модель вигляду V дорівнює B0 плюс B1U. Після того, як ми знайдемо і перевіримо цю лінійну модель, ми зробимо перерахунок і повернемося до наших початкових змінних X та Y та запишемо вже нелінійну модель. Завдання. Ті, хто дивилися весь плейлист, я будувала однофакторну лінійну регресію за цими ж даними. В нас є продуктивність праці і є рівень рентабельності, і треба знайти залежність рівня рентабельності від продуктивності праці. В нас є вибірка із 15 даних. Позначимо продуктивність X, рівень рентабельності Y. І перенесемо їх на окремий лист, просто так більш зручно буде з ними працювати. Перше, що ми робимо, це будуємо кореляційне поле. Це буде точкова діаграма. Не так спочатку виділити, так більш зручно. Ось ми побудували кореляційне поле. Ми бачимо, що тут можна умовно собі уявити, що тут буде така крива, схожа на логарифм. Тобто ми можемо висунути гіпотезу, що зв'язок між X та Y існує, він нелінійний, і формула зв'язку це буде логарифмічна модель. Для такої моделі формули заміни, це V буде Y, нова змінна V, нова змінна U, це буде логарифм X. Робимо заміни. Тут U логарифм X. Логарифм X. А тут можна просто скопіювати, а можна ось так зробити для того, щоб вже копіювати і X та Y. Ось ми отримали вибірку, нові змінні U та V, і для них ми будемо вже будувати лінійну регресію. Але давайте з вами побудуємо кореляційне поле для них. Чи буде воно схоже на лінійну? Так, якщо ось це у нас перше була, це відносно X та Y, це відносно V. Незручно, що в нас від нуля, це ми можемо поправити і зробити мінімум, ну, наприклад, від 7. І тоді ми будемо бачити, що тут дійсно можна собі уявити, що через ці точки приблизно можна провести пряму залежність. Тобто на ось цих даних U та V можна побудувати лінійну модель. Крім кореляційного поля, варто знайти коефіцієнт кореляції. До речі, теж можемо його знайти і для першої пари, і для другої. Тут в нас є в меню дані. Є
аналіз даних, і тут є кореляція. Виділяємо обидва стовпчики X та Y, відмічаємо, що в нас будуть мітки у першому рядку, і хай буде на новий рядок, на новий лист. Ось отримали коефіцієнт кореляції між X та Y 0,87. Це достатньо тісний лінійний зв'язок. Але давайте перевіримо, що стосовно U та V. Знов-таки меню дані, аналіз даних, кореляція, і вже виділяємо стовпчики U та V теж на новий лист. І бачимо, що тут лінійний зв'язок. Нагадую, що коефіцієнт кореляції показує саме лінійний взаємозв'язок. Тут більше, там було 0,87, тут 0,88. Ну, тобто трохи краще. Наступна наша дія – це для того, щоб записати лінійну регресію, треба знайти параметри моделі B0 і B1. Робимо це ж також у меню дані. Знову заходимо в аналіз даних, і там є регресія. Тут виділяємо окремо. Ті, хто працював з лінійною моделлю, пам'ятають. Спочатку виділяємо стовпчик. Тут написано Y, але для нас це стовпчик V. Тобто залежна змінна. Переходимо на наступний рядок. Тут написано ввести X. Ми вводимо стовпчик U. Це наші нові зміни. Помічаємо, що в нас мітки у першому рядку. І отримаємо ось таку таблицю з розрахунками. Зараз збільшу. Що нас тут цікавить? Ось це коефіцієнт кореляції за модулем, він співпадає з тим, що ми знайшли. Оце коефіцієнт детермінації. Він означає, ну, зазвичай його переводять відсотки, але це не обов'язково. Він означає, що 78% даних пояснюються нашою побудованою моделлю. До речі, модель, ось її коефіцієнти. Ось це перший коефіцієнт B0, другий коефіцієнт B1. Нам важливо знати, чи є ця модель адекватною. Ми перевіряємо за ось цією величиною. Це рівень значимості гіпотези, і це перевірка за критерієм Фішера. Якщо ми поставили рівень значимості гіпотези 5%, то ця величина, ми бачимо, 1,1 на 10 мінус 5 ступені, це значно менше 0,05. Тобто ми можемо вважати, що наша модель адекватна за критерієм Фішера з рівнем надійності 0,95 або 95%. Також важливо для цих двох коефіцієнтів перевірити їх статистичну значущість. І тут в Excel це стовпчик ось цей. Це вже Excel перевірив нам за критерієм студента. І знов-таки, якщо ми виставляємо рівень значимості гіпотези 5%, тобто 0,05, то нам важливо, щоб ці величини були менше 0,05. І ми бачимо, що і коефіцієнт B0 статистично значущий, і коефіцієнт B1 також статистично значущий. Скопіюємо ці два коефіцієнти B0 і B1. Я собі просто вже зробила оформлення для того, щоб не втрачати час. Скопіюємо сюди для того, щоб ось тут записати розрахунок за нашою лінійною моделлю. Ну і до речі, ось ці два коефіцієнта означають, що наша модель буде записана наступним чином. V дорівнює мінус 75,7 плюс 12,23 помножити на U. Зараз збільшу, щоб було видно. Оце буде наша формула.
з використанням ось цих отриманих коефіцієнтів. І тепер за цією формулою робимо розрахунок. Тобто знак рівності B0. Робимо абсолютну адресу для того, щоб не переписувати для кожної комірки окремо, плюс B1, також абсолютна адреса, і помножити на U. Enter. Продовжити. Це розраховані значення V нашої нової змінної за отриманою формулою. Тут відразу скажу, що прогноз я буду робити у точці 5000. Нагадаю, що це продуктивність праці. І ось тут, коли ми будували кореляційне поле, тут в нас якраз немає даних на 5000. Ось і будемо робити прогноз в цій точці. Якщо будемо робити прогноз в цій точці, то ось тут можна продовжити і в нас буде розраховане значення. Наступна наша дія для цього прогнозу треба розрахувати довірчий інтервал, тому що ось цей прогноз це точковий, значення одне, значення у точці. З довірчим інтервалом це буде більш правильно, більш точно, коли ми вказуємо інтервал, в який попадає значення прогнозу. Формула для довірчого інтервалу, ось зараз підтягну, щоб нам нею користуватися, виглядає наступним чином. Ця формула є в теорії. Знов-таки, пробачте, відправляю вас до плейлиста, там, де в нас відео присвячене прогнозу, як точковому, так і з використанням довірчого інтервалу. І ми бачимо, що нам для розрахунку напівширини довірчого інтервалу треба знати кілька величин. У прогноз це буде стовпчик У з тією точкою прогнозу. Це середнє значення, це дисперсія. N – обсяг вибірки, тобто в нас 15 даних. Сігма є стандартна похибка, Т-гамма це в нас критична точка за критерієм Стьюбінга. Питання, де це все взяти? Ну, почнемо з середнього і з дисперсії. Заходимо в меню дані, заходимо в аналіз даних, і тут є описова статистика. Виділяємо стовпчики У та В, хоча насправді У треба. Позначаємо мітки, позначаємо підсумкова статистика і отримаємо ось такі величини. Це те, що вам знайоме із курсу теорії ймовірностей та математична статистика. Ось це середнє значення, скопіюю його. Середнє значення сюди. Дисперсію, ось вона. Теж скопіюємо, збільшимо, щоб ви бачили. Сігма є стандартна похибка, ми її беремо ось вона, там, де ми розраховували коефіцієнти нашої моделі. Теж копіюємо. Т-гамма. Це функція є стандартні таблиці у всіх підручниках з математичної статистики, але ми з вами знаходимося в Excel, і тут є стандартна функція. Виглядає вона наступним чином, якщо у вас Excel англійською, якщо у вас українською, то буде починатися із слова student, від слова студента, розподіл інверсія, там повинно бути слово інверсія. Ну, ви можете це перевірити на ось цих даних, які я зараз введу. Я вводжу ймовірність 0,05, 5%. І тут значення 13 це n мінус 2. Тобто 15 у нас стільки даних, мінус 2. Перевірити свою функцію, якщо отримаєте 2,16, ви знайшли правильну функцію.
Ну, а тепер всі ці значення ми з вами будемо використовувати. Формула довга. Так що пробачте. І так, знак рівності. Сігма є. Обов'язково, що це абсолютна адреса. Помножити на Т-гама. Знов-таки, абсолютна адреса на клавіатурі – це функціональна клавіша F4. Далі, помножити або корінь пишемо, в мене англійською мовою – це SQRT. Відкриваємо дужки 1 плюс 1 на 15 – це обсяг вибірки 15 даних плюс. Далі чисельник я візьму у подвійні дужки, просто мені так спокійніше. У прогнозу це ми прогноз, довірчі інтервали розраховуємо для кожної точки вибірки і для прогнозу, тому я ось це виділяю. Мінус середнє значення. Знов-таки абсолютна адреса. Закриваю одну дужку у квадраті, закриваю другу дужку. Поділити. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте правила, або знаменник повністю беремо у дужки, або я, наприклад, напишу ось так, двічі поділити і поділити на дисперсію. Теж абсолютна адреса і закрила дужку для SQRT. Отримала напівширину довірчого інтервалу у цій точці, скопіювала, так, прибрала поки формулу. В мінімальна це ліва межа, ліва границя довірчого інтервалу розраховується просто V від U мінус дельта. А права межа, відповідно, буде V від U плюс дельта. І робимо це для всіх наших значень. Далі повертаємося до наших початкових, змінних Y та X. Треба для того, щоб записати нашу модель логарифмічну, треба знати А і Б. Ну, тут все просто. Це Б0 і Б1. А це Б0. А це Б1. Тобто, якщо ми будемо записувати формулу, то наша формула буде виглядати, оце в нас була лінійна модель, а нелінійна модель буде виглядати як Y дорівнює AC мінус 75,7 плюс 12,23 помножити на логарифм X. Це загальний вигляд нашої формули нелінійної. А точніше, логарифмічно. Але через те, що ми з вами розрахували вже V від U, і ми знаємо, що зворотне перетворення Y у нас співпадає з V, тому що замінна була ось така, то ми можемо або за цією формулою робити розрахунок. Тобто ось просто записати Y дорівнює, ну, все, що ми записали тут. Або якщо нам це не потрібно, наприклад, тут, то ми можемо просто написати дорівнює V або скопіювати стовпчик. І ось нас буде цікавити ця величина. Це і є прогноз у точці 5000, якщо в нас тут продуктивність праці згадуємо 5000 гривень, то прогнозований рівень рентабельності 28-45%. Але нас ще цікавить і довірчий інтервал для цього прогнозу. Для цієї моделі, знов-таки нагадую, через те, що Y дорівнює V, то тут перерахунок досить простий. Y мінімальне буде дорівнювати V мінімальне,
Y максимальне буде дорівнювати V максимальне. Зробила із знаком рівності для того, ну, можна просто скопіювати. І ось в нас довірчий інтервал. Що він означає? Що прогноз, повторюся, пробачте, для продуктивності праці 5 тисяч гривень, довірчий прогнозований рівень рентабельності складає 28-45%, або з рівнем довіри 95% ми можемо стверджуватися, що при такій продуктивності праці в нас рівень рентабельності буде від 18,9 до 37,99%. Оце називається прогноз з урахуванням довірчого інтервалу. Ну і коефіцієнт еластичності. Пробачте, що знову відсилаю вас до плейлиста. На коефіцієнт еластичності робила окремо таке детальне відео. Тут ми його розрахуємо, пояснимо. А ви, якщо вам потрібна повна інформація, подивитесь ще. Коефіцієнт еластичності для логарифмічної моделі розраховується, його формула, до речі, загальна ось така. Для логарифмічної моделі це А поділити на Y від X. Так, А в нас це те, що при логарифмі. Ми можемо весь стовпчик розрахувати, можемо розрахувати тільки для і поділити на Y від X. Ось у нас коефіцієнт еластичності. Що він показує? Він показує, що при збільшенні ось цієї величини на 1% 5000, величина 28,45 збільшиться на 0,43%. Тобто показує еластичність цього прогнозу. Розрахунок ми з вами побудову нелінійної моделі закінчили. І якщо казати про загальні висновки, їх можна записати наступним чином. Якщо коротко, якщо вам потрібно повністю, то все, що ми з вами казали, і про Фішера, і про студента, треба записати. Якщо коротко, то виконаний статистичний аналіз показує, що в нас залежність рівня рентабельності від продуктивності праці може бути описаною ось такою логарифмічною моделлю. Коефіцієнти статистично значущі, і що найбільш важливо, модель сама адекватна. І прогноз для 5000 гривень продуктивності праці становить 28,45% або з надійності 0,95 лежить у межах від і до. Коефіцієнт еластичності, тільки що сказали, він показує, що при зміні продуктивності від 5000 гривень на 1% відповідний рівень рентабельності, який 28,45, збільшується на 0,43%. Ось таким чином будується нелінійна регресійна модель. Якщо б в нас була, ми висунули іншу гіпотезу, наприклад, степеневу б шукали або експоненціальну, то різниця б була у нас ось в цих формулах переходу та зворотного перерахунку. Тобто в нас би змінилися ось ці розрахунки УВ. І розрахунки, коли ми поверталися до наших початкових змін. Сам алгоритм той самий. На цьому в мене все. Ні, не все. Пробачте, ще нам треба побудувати сам графік. Довірчий інтервал. Це виглядає досить цікаво і це несе додаткову інформацію для економічного економетричного аналізу. І так, ми можемо по цим даним побудувати точкову діаграму для довірчої області.
Нагадую вам, в Excel, щоб виділити стовпчики, які не поряд знаходяться, тому використовуємо клавішу Ctrl. Я виділила перші два і ось ці ігрики. Insert, точкова діаграма. Ось так. І зміню вигляд просто, щоб було краще видно. Ось ми бачимо ці синенькі точки, це в нас початкові дані. Оце в нас, до речі, ми можемо. Це наше розрахункове значення ігрика. Якщо ми додамо лінію тренду логарифмічну, то побачимо, що в нас формула та сама, яку ми знайшли. Зараз трохи більше зроблю цифри. Та ж сама. Ось так виглядає наша лінія регресії. А ось це в нас довірчі інтервали, які в нас показують довірчу область, якщо ці всі точки з'єднати. А ось при X 5000, ось ми маємо прогноз, оце прогнозоване значення 28-45%, а це довірчий інтервал для цього прогнозованого значення. І ось тепер точно все. Дякую вам всім за увагу.